Час новин на Суспільному. У студії Оксана Кот. Моє шанування. Черговий транш у сумі 5 мільйонів гривень надійшов сьогодні на шахту номер 10 Нововолинська. Про це розповів начальник Нововолинського казначейства Ігор Матвійчук. Кошти виділили із загального фонду держбюджету згідно урядової програми будівництва 10-ї шахти. Як розповів виконувач обов'язків директора передпускової дирекції підземного підприємства Григорій Бар, майже половину суми, а це 2 мільйони 200 тисяч, використають для погашення заборгованості із заробітної плати за червень. Рештою суми оплатять за електроенергію. Цього року через недостатнє фінансування будівництва копальні, готовність якої перевищує 80%, призупинилося. Підтримується тільки життєдіяльність шахти Довгобуду. Волинські правоохоронці затримали ймовірного вбивцю чоловіка у селі Суходоли Володимир-Волинського району. Як розповів головний спеціаліст сектору комунікації Головного управління Нацполіції Волині Олег Плазовський, загиблому було 55 років. Його тіло знайшли учора. За фактом умисного вбивства поліція затримала чоловіка 1963 року народження. Триває досудове розслідування. Тіло чоловіка виявили поблизу новобудови у селі Суходоли Володимир-Волинського району. Виїздом на місце події правоохоронці встановили, що загиблим є житель Володимир-Волинського району. На його тілі були видимі тілесні ушкодження. Відповідно, за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство. Поліцейські встановили, що кримінальне правопорушення скоїв житель Полтавської області. До слова, у минулому він притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, і після оголошення підозри у вчиненні інкримінованого злочину буде вирішуватись питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Питання смороду в обласному центрі розглядали напередодні на черговому засіданні комісії Луцької міської ради з питань екології. Які результати, розкаже Ірина Сватула. Нагадаємо, приписом правоохоронців до 25 липня керівництво Гнідавського цукрового заводу мало усунути причину неприємного запаху. Ті виконати припис не встигли і попросили відтермінувати його виконання до 1 серпня. Представниця ініціативної групи «За чисте повітря» Наталія Гуркіна до початку засідання перевірила ситуацію на фільтраційних полях. Ми були на фільтраційних полях, щоб подивитися, наскільки виконуються ці роботи, тобто як все проходить. От три карти вже засипано, тобто там запаху практично взагалі ніякого немає. Тобто, я так розумію, що це вапно з ґрунтом, тобто там правильно підібрана ця консистенція, тобто і от воно дає свій результат, що там нічого немає. Ще дві карти працюють над ними, тому що одна карта практично теж ще засипана, але там є такий клаптик, невеличкий, на якому ще залишилася б водойма. От. І саме проблемна фільтраційна карта, її обробили бактеріями, тобто вже її частково засипали, але для того, щоб її повністю засипати, ще десь нам сказали, що потрібно тиждень. Начальниця відділу контролю за благоустроєм та санітарним станом міста департаменту муніципальної варти Юлія Гоголь розповіла, що інспектори систематично перевіряють фільтраційні поля для виявлення фактів нових зливів нечистот. За останній тиждень таких не було. Натомість кількість звернень громадян зі скаргами про сморід у Луцьку не зменшилась. Позавчора, каже Юлія Гоголь, їх було більше 100. Начальник управління охорони здоров'я міської ради Микола Якимчук додає, що зросла й кількість людей, які звертаються до медустанов міста і пов'язують погіршення стану здоров'я і загострення хвороб зі смородом. Член виконкому Ігор Алєксєєв запропонував виплачувати премії тим, хто виявлятиме машини, які несанкціоновано зливають нечистоти. Представник Гнідавського цукрового заводу Анатолій Франчак вніс пропозицію відстежувати рух осенізаторних машин містом. Враховуючи ту таку ситуацію, яка склалася, в мене є пропозиція, щоб на кожну машину поставити GPS, вивести онлайн інформацію або в міську раду, або в Луцькводоканал, ми не повинні відслідковувати, де яка машина під яким номером зливає. Якщо ви наполягаєте, ми тільки будемо зватися, якщо ви нам допоможете. На виконання припису усунути причину смороду і засипати ями на фільтраційних полях керівництво Гнідавського цукрового заводу має місяць. До 1 вересня обіцяють виконати усі умови. Також вже закупили газоаналізатори для перевірки концентрації сірководню і аміаку в повітрі.
З початку серпня бійці Національної гвардії охороняють громадський порядок як самостійні піші патрулі. Відповідне розпорядження видав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. До цього гвардійці несли службу спільно з працівниками Національної поліції України, розповів журналістам Суспільного заступник командира військової частини Віктор Скоропляс. Слава Україні! Героям слава! У Луцьку патрулюватимуть 6 піших груп і одна автомобільна бійців Національної гвардії. Ще 4 наряди стежитимуть за правопорядком разом із представниками поліції. Про це розповів заступник командира із громадського порядку військової частини 1141 Нацгвардії України Віктор Скоропляс. Службу будуть виконувати 6 годин згідно встановленого плану, а також з метою забезпечення охорони громадського порядку в найбільш криміногенних місцях, а також скупчення громадян з метою недопущення правопорушення на місцях міста Луцька. Під час патрулювання бійці носитимуть при собі спецзасоби та штатну зброю, каже Сергій Козак, заступник начальника головного управління Нацполіції у Волинській області. Окрім цього, військовослужбовці матимуть при собі планшети, підключені до інформаційно-телекомунікаційної системи. Паралельно з цим, зараз військовослужбовці військової частини 1141 Національної гвардії спільно з нашими поліцейськими виконують завдання по протидії і незаконному видобутку бурштину в Любешівському і Маневицькому районі. Це також ці завдання виконуються. Тобто зараз ми бачимо тут не весь особовий склад. Це ті люди, які зараз задіються і в місті Луцьку будуть забезпечувати правопорядок на вулицях міста. Тому я хотів би до громадян звернутися, що це нормальна практика, ці люди будуть працювати задля безпеки лучан. Для забезпечення правопорядку громадян у Луцьку залучили понад 30 військовослужбовців Національної гвардії України, розповів Сергій Козак. В законі України про Національну гвардію я читав. Єдина волинянка з пересадженим серцем Наталія Омельчук на кілька днів повернулася зі столиці до рідного Луцька. Історію про те, як лікарям вдалося врятувати життя молодої жінки, пересадивши їй серце індуса, обговорюють в соцмережах. Спілкувалася з дівчиною журналістка Анна Глущук. Це лучанка Наталія Омельчук. Так вона виглядала 2 роки тому до пересадки серця. А це серце жінки, яке тепер зберігається у спеціальному розчині. Пережила я трансплантацію серця. У мене трансплантоване серце індуса, хлопчика. Йому був 21 рік. Звали його Раві Давані. Він врятував 7 життів. Завдяки йому живе, бачить, дихає 7 людей. Його батьки проявили найвищу степінь любові і жертовність до взагалі незнайомих їм людей. На цих фотографіях сім'я Наталчиного донора. І він сам – індус Раві Давані, який загинув в автокатастрофі в той час, коли українка чекала на пересадку серця в індійській клініці. В Україні не роблять трансплантації органів, хоча обіцяють, що з 20-го року 1 січня в нас запрацює така система, як трансплантація. Я дуже дякую МОЗу, дуже дякую людям, які пожертвували, допомогли мені видужити. На сьогоднішній день я ось маю сили, маю можливість дихати, бачити всіх навколо, радуватись життю. Але за ту суму, яку рятували мене, це 95 тисяч умовних одиниць, можна було б в Україні врятувати як мінімум 2 людей. Наталія Омельчук розповідає, після пересадки серця їй по кілька разів на день доводиться контролювати рівень цукру в крові. Денний інсулін, нічний інсулін, ручка. Постійно з собою, каже жінка, таблетниця. Тут 24 пігулки і погодинний графік прийому препаратів. Без неї я можу, проживу 2-3 місяці до побачення. А з нею можу і 40 років прожити. В залежності, як я себе налаштую. Коли зробили тобі трансплантацію, це не означає, що тобі змінили, як знаєте, батарейки, і ти там активний бігаєш. Ні, звичайно. Є багато нюансів, дуже довгий період реабілітації. Ти приймаєш імуносупресію, ти дотримуєшся спеціальної якоїсь дієти. Ти кожних там декілька місяців ходиш, провіряєшся, щоб не було відторгнення органу. Ти кожен день живеш, як на пороховій бочці. Інвалідність першої групи пожиттєва і пожиттєва жага до життя. Так розповідає про себе лучанка Наталія Омельчук. Мені пересадили мотор,
а мізки в мене на місці. Я до цього відношуся спокійно, нормально, в мене нічого не змінилось, ніяких бажань, смаків. Світогляд змінився не тому, що мені серце пересадили, а тому, що я двома ногами була вже в могилі. І коли я з тим місця вибралася, я зрозуміла, що я дуже багато неправильно чого там в житті якось реагувала на щось, чи неправильно щось робила, і тому змінився в мене світогляд. Страшно, звичайно, є багато нюансів, з якими, але головне, як ви себе налаштуєте. Якщо ви хочете, не впускати руки і не шкодувати себе, ніколи не можна. Якщо у вас є можливість приділити час коханій людині, мамі, подзвонити, сказати їй просто, що я тебе люблю, я тобі дякую за те, що ти є. Просто спитати, як справи, обійняти когось, робіть це, тому що себе треба наповнювати духовно. Фестиваль українського духу «Бандерштат» цього року розташований на тому ж місці, що й торік, у селі Рованці під Луцьком. Займає територію у 10 гектарів, розповідає виконавча директорка фестивалю Мар'яна Коваль. Торік було 3 сцени, цього року – одна. Перший день у нас виступає лише 2 виконавці на вечірній ватрі. І також у нас сьогодні відіграє діджей. На зараз у нас відбувається літературні ранкування вже закінчилися. Працює гутіркова сцена, де спікери спілкуються з нашими відвідувачами. Вже завтра буде працювати головна музична сцена, і відповідно вже всі виконавці будуть на місці. Хто є, будь ласка, де палатку? Постройте потім. Ми зараз. Якщо ви нам заплатите, то сильні самостійні жінки. Ми зараз все зможемо. Вибираю з-поміж бритв'я лез окамма чисту сталь. Тож проста моя молитва і легка моя печаль. Не гналися за класними гуртами, за фудкорт у нас такий суперовий там останні роки, там зірки виступають, якби розваги різноманітні. Раніше Бандерштат було менше розваг, менше там фудкорту, там, а більше якби тематичних речей, мандерштатівських якихось виключно, якихось націоналістичних, патріотичних. І я сподіваюся, що цього року це такий переломний момент, але з наступних років ми будемо намагатися не втратити якісно фестиваль, але водночас більш його наповнювати як націоналістичне явище, якесь патріотичне. Станом на 16-ту годину, каже виконавча директорка фестивалю Мар'яна Коваль. На фестиваль приїхало більше 2000 людей, до вечора прогнозують 5000 відвідувачів. Нагадаємо, що генеральним інформаційним партнером є Суспільне UA Волинь. У нас на Фейсбуці дивіться прямі трансляції та репортажі з місця події. Це уся інформація на цей час. Більше новин розповімо о 19-й. Залишайтеся на каналі UA Волинь.